Стягли се маленько. Воротарь! Ми взагалі футбол лишали. З малим, за голову не забували. Покинув, бой. Дима, лишай трикуй ззаді, Дима. Там малий. Видиш, там малий. Забери, то не дай йому бити. А. Центр. Скоршу. Южі, скоршу не затягай. Вова, низом давай пас, а не. Назад, малий стоїться! Оце защита! Защита де, бля? Всі вперед защиті кол! Я вже стань ближче до вас! Ближче до Іванов, стань, ну! Хоча з Іванов, ту ігрок, бля, ти йому! Рома, я вновь все стань! Ей! Іван сам стоїв! Боря! Іди! Пробий на! Рука! Брай! Сиска не був! Куди йдеш іще? Не можу ударити з корча! Щербана на бергу! Двоє ззаді, двоє, ти сам скажеш! Ра! От так, пробий ісо! Хто це ззаді вийшов? Юж! Назад! Малий стоїться! Куди? Малий! Вертайтеся! Віталік, візьми середину! Іди! Ота! Центр дай! Давай! Ой, це піздец! Я! Дай малому! Іди, Віталік, іди, прижимай, та Боря закритий справа. А, в червоні. Вкритися, просто. Діма, рай. О, так, Діма, дай мені. О, так. Александр, пішов. Іди! Рішай!
Ça pisse. Добина, що, зерви! Хлопці, хлопці! Віталій, кумай, бігай, двігайся, Віталій! І назад тепер це Віталій вертає! Рома, поможи! Пане, пане, прикинь! Іди, іди, Діма, все до кінця! Прижимай! Кину, не двоє! Пробий! Молодець, Діма, назад! Назад, назад, хлопці, Віталій, що? Дай м'ячу, що там сидять. Не мой, що? Іди, Діма, сам. Дай мужа. Блядь. Ей, ау, Діма. Ей. Валя! Отворот. Добре. Що скупили? Підеш, що ти мав лапти піти? Запусти! Дай забіг, пас! Пас! Ще не тягнеш. Ледь там не навчати. О, та пішу, Рома, сам! Ще, да! Діма до кінця! Діма до кінця! О, та! Вратаря давай! Встречай там, горе встречай! Ебав! Добре! Убив! Убив! Сука! Чому би ти, блядь? А, чи стало серед блядь? Будуйся до вечора! Давай, давай, пішов. Рук! Борь, борь! Та де я далеко? Діно! Паса, паса! Паса, паса! Паса! Ромове! Ромове! Ля-ля-ля! Рук! О! Лата не прикинь! Ну, ами, Бога! Ну, руками імаш, він, блядь, ногами грав! Ти що, до цих футбол, Бога, ти же врач! Я не розумію, що ви робите! І там два проламу опуклах! Де ти піце? Далі! Добре! Молодець! Де ти зараз зустріти? Останька руками бачить, я в руки і все. Що ще можна? Рот! Не, не мульця, не мульця. Дати один! Ви це їбали, Паша, добре! Що, зміняйте його? Дав! Де я вже по таким собі їбав, що? Ти це їбав в мене час, каже, зора? Ну, ася мені сфалося зайді, я такого чувствую, що ми його лутав. Покину! Віталій! Назад! Я вже твій рок! Ванька! Заші! Отворот! Скрийтеся, блядь! Рома, помагай ззаді, блядь! Де виходить? Ося, дай! Раз, Віталій, блядь! Ой, тривай по бокам! Пробий! Ота! Думію, думію! Ота, спокійно, Віталій грає, во! Ота, ти що? Сінкуй, поможемо, Вань! Убий! Вінесі! Вінесі, блядь, не ведеш мене, що ти! Грай! Грай, не ушло! Спокійно! Давай, до кінця! Віталій, криш! Що це все, Віталій? Віталій, кришай гойковим ти! Малий, ти малий! Віталій, лишайся з ним, тут ззаді сиди лишай! Боря, рай! Проби! Блять, проби! Так і не йде мене на ногу, як пробив, блять! Все, спокійно!
Там. Давай туди, у ворота, просто у ворота. О! Назад це вертати. Йди. Змили, встань, Борька. Я не вижу, нашу дитину. Я тебе підказую. Я тобі. Чи? Забери, Віталій, забери. Не, не. Один іде. Хлопці, ти. Дальній штамп. Я, Віталій. Отак, пішов, буде сам. Пішов. Там малий забігав. Добре, руки! Не спіши! Назад! Добре, я вже йди! Руки! Але це лише, добре. Спокійно, так зробили. Рома! Про це біжу. Дай. Дима грає, скош! Центр! Пробий! Ще Рома! Рома! Дома! Назад, Рома, назад! Вернися! Віталій до лиця! Рома грає, Рома! Рома! Чи? Чи? Малий! Рома? Іди, Борька, йди! Руки возьми! Що ти робиш? Возьми руки, кажу! Бля, не дай мені бити! Лука! Та які Лука, там плече було! Хлопці, ти не хоч куди! Все, спокійно! Ще! Дай му! Добре, Рома! До Іванса! Пішай! Губи! Вова, Миро! Все добре! Ау! Там, блядь, давайте йому бити! Дай це! Дивися! Ура, не таскайте! Та не таскайте! Іди, Рома, йди сам! Боря, дай! Дома! Назад! Рома, назад! Рома, назад, вертай! Назад, бля, я не овець! Дай маленький! Іди, Йо, іди до кінця! Іди! Давай! Боря, дай! Де, Андрюха, бій! Ваня! Дивіться! Добре, назад! Рома! Штраф! Ванька, прикинь! Два!
Крийте. До кінця.